Українські фермери готуються до роботи в умовах відкритого ринку землі. До запуску механізму залишилося менше року. Одні намагаються домовитися з павойовиками про першочерговий продаж орендарям, інші позбуваються маловрожайних земель, а дехто розвиває нові напрямки, аби зменшити ризик від втрат. Така ж ситуація і в агрохолдингах, які мають сотні тисяч гектарів по всій країні. Їм є за що хвилюватися, якщо власник паю продасть свою землю. Але яким бачать фермери агроринку у найближчі роки і чому ближче до відкриття ринку землі охочих продавати паї стає дедалі менше – в матеріалі Сергія Сіліна. Олександр фермерує на Дніпропетровщині, обробляє 400 гектарів, працює на експорт і вже має передзамовлення. У його господарстві 100 пайовиків. Якщо вони продаватимуть землю, а він не зможе купити, бізнес буде зруйновано. До відкриття ринку землі загалом ставиться позитивно, проте каже, є багато «але». Хоча зазначає, охочих продати стало менше. Безумовно, є люди такі, що хочуть продати землю, але я вам скажу так, що на сьогодення їх набагато менше, чим було, скажімо так, років 5 назад. Ми повисили орендну плату. І не тільки моє господарство, а й мої колеги. Продавати землю, Олександр вважає, нині немає сенсу. Ціна з часом зростатиме. А поки краще отримувати оренду і мати землю у власності. Люди розуміють, що продавши пай, вони не будуть мати нічого. А так, років за 7 вони фактично відбивають нормативну грошову оцінку. За свій бізнес Олександр впевнений. Каже, з пайовиками поговорив і продовжить орендувати наділи. А от агрохолдингом буде важче. Через збільшення орендної плати за паї і підвищення зарплати вони втрачають звичний заробіток. І тепер змушені конкурувати зі світовими компаніями. Ми хвасталися, що в нас найдешевша робоча сила – все. Ми хвасталися, що в нас найдешевший фактор земля – все. Зараз ми входимо в глобальну конкуренцію з латиноамериканськими компаніями, де орендна плата така сама, як у нас. На думку експертів, майбутнє українського агроринку досить перспективне. Запровадження цивілізованого обігу землі дасть змогу українцям стати більш сучасними і глобальними на світовому ринку. Місця, кажуть, вистачить і агрохолдингам, і фермерам. Єдине слід очікувати, що на ринку посилиться внутрішня конкуренція, а також гостро відчуватиметься брак фахівців. А ще неабияк зважатимуть на якість продукції. Здоров'я людини стоятиме скажімо так, на першому місці. Це питання буде глобальним. Це питання відповідатиме якраз тим посилам, які йдуть на сьогоднішній день, в першу чергу, з Європи, з Америки, але вони долетять до нас. А ще відкриття ринку викриє тіньові схеми використання землі. Це дасть змогу зробити ринок більш цивілізованим і збільшить надходження до бюджету. Новопризначений голова Держгеокадастру наводить жахливі цифри. Я можу точно сказати, не менше 12 мільйонів гектарів землі перебуває в тіньовому обробітку. Це приблизно 40% тіньового зерна в Україні. До відкриття земельного ринку залишається менше року, тож експерти кажуть, ще є час, щоб підготуватися всім аграріям, незалежно від кількості землі. Знайти порозуміння з пайовиками, назбирати грошей, позбутися неліквіду і запровадити нові напрямки для більшого заробітку. Сергій Сілін, Христина Венгелюк, Скайте, Факти, ICTV.